Вітаю усіх телеглядачів. В ефірі програма «Правда у Христі» і я її ведучий, отець Юстин Бойко. Його називали добрим пастирем, провідником народу, моральним авторитетом нації. Та в пам'яті людей він залишився як добра людина. Очевидно, сьогодні мова піде про блаженної пам'яті главу Української греко-католицької церкви блаженнішого Любомира Гузара. Минуло понад рік від часу його переставлення до вічності. Та в пам'яті людей він продовжує жити, чи то у своїх влучних коротких висловах, чи то у своїх мудрих повчаннях. Багато людей, коли оцінюють того чи іншого ієрарха церкви, відкликаються до блаженнішого Любомира Гузара. Він залишився немовби еталоном сучасного провідника церкви, пастиря свого стада. В українському народі його знають не тільки греко-католики. Його залюбки цитують представники різних релігійних конфесій, а то й люди, які хоча й не належать до церкви, але знаходяться в пошуку правдивого образу Господа Бога. Про нього кожен може сказати щось особисто, але, напевно, найбільш цінними свідченнями про нього є ті, які виходять з уст людей, що були з ним від початку, особливо в часі, коли він розпочинав своє служіння Богу і народу в команді і сповідника віри патріарха Йосифа Сліпого. Одним з таких близьких співпрацівників блаженної пам'яті блаженнішого Любомира Гузара був його вірний учень, а тепер єпископ єпархії Пресвятої родини у Лондоні та візитатор апостольський для українців, греко-католиків Ірландії, владика Гліб Лончина. З ним ми сьогодні і поведемо розмову про блаженнішого Любомира Гузара. Преосвященний владико, слава Ісусу Христу! Слава Богу навіки! Дуже дякую, що ви знайшли час на розмову. Якраз у цих днях відбувається синод. Ви були учасником синоду. Очевидно, синод – це є, скажімо, інституція, яка об'єднує всю церкву, приїжджають єпископи усієї церкви. І є гарна нагода, щоб згадати про всіх єпископів нашої церкви, особливо тих найбільш видатних. І сьогодні я би хотів з вами поговорити про нашого дорогого, вже блаженної пам'яті, блаженнішого Любомира. Адже ви були його одним з таких найближчих співпрацівників, особливо в часі римського періоду. Але перед тим, як перейти до суті, я хотів би вам задати ось яке запитання. Нещодавно, йдучи по Львові, я зустрів такого хлопця одного з дуже дивною зачіскою, але який мав на собі надягнену футболку з зображенням обличчя блаженнішого Любомира і з написом, великими буквами, «Хочу бути людиною». Блаженніший Любомир, хоча був священником, монахом, єпископом, главою церкви, у пам'яті народу, так молоді, як і старших, чомусь увійшов як той, який реалізував той ідеал людини. На вашу думку, у чому секрет успіху ось цього вислову блаженнішого Любомира? І про це він часто повторював і наголошував. Ваша думка? Це не було собі лише бажання бути доброю людиною, розумною, такою, яку люди шанують. Це лише так на матеріальному, на фізичному рівні. За тою фразою «хочу бути людиною», по-моєму, криється глибока богословська думка. Ще святий Ігнатій, чи Іриней Ліонський,
говорив, що Божа слава – це є жива людина. Отже, іншими словами, Бог створив нас, щоб бути Його образом і подобою, щоб відбивати своїм життям Його життя. І чим більше ми уподібнюємося до Бога, тим більше, тим краще ми висловлюємо, ми втілюємо цей ідеал чи цю думку, яку Бог має про нас. Він хоче, щоб ми були подібними до Нього. Так що це, мені здається, що саме та думка криється. Дякую. Владико, можете розповісти, як вперше ви познайомилися з блаженнішим Любомиром і де це мало місце? Я його вперше в житті побачив в день похорону його батька. Це був десь 1962 рік. Ми були діти зі школи, були в церкві, мали мати службу Божу. І бачу, з захристі виходить отець Любомир, іде попри нас, іде до, мабуть, до похоронного заведення, яке було з другого боку, напроти церкви. Я вже знав, хто він такий, тому що в місті, де я виростав, де ходив до школи, в Детройті, жила його родина. Це були Василькевичі. Це була його рідна сестра. У Василькевичів було четверо дітей. Найстарша Марійка була на рік старша від мене. Її брати Петро і Павло були 2 роки молодші від мене, а наймолодший Роман ходив з моєю наймолодшою сестрою до одного класу. Так що ми зналися, і ми знали, я знав, що вони мають вуйка, що є священником, і я вже знав, хто він такий. Тим більше, що також його мама жила в Детройті. Так що це було перший раз, що я його побачив в житті. Вдруге я побачив на з'їзді вівтарних дружинників. Це був 1968 рік у Стемфорді. У з'їзд вівтарних дружинників, і я його так побачив на площі. Він якраз ходив з покійним єпископом Йосифом Шмундюком. І я підійшов до них, я попросив, чи можу зробити їм фотографію. І я сфотографував їх і маю цю фотографію в своєму альбомі. Опісля я чув, що він поїхав до Риму, щоб писати докторат. Це був 69-й рік. Я сам приїхав до Риму в 1971 році. Там розпочав студії філософії, опісля богослов'я. І він же тоді писав докторську працю про митрополита Андрея як передвісника екуменізму. І так що вже тоді, вже я його в будинку Українського католицького університету при Віа Бочея в Римі, я його там зустрічав часто, ми собі там говорили, спілкувалися. Там я також почув, що він хоче стати монахом-студитом. І в тому році, 71-му і 72-му, він часто бував саме в стадіоні, щоб спокійно писати свою працю. Він свій докторат оборонив десь у грудні 1972 року. Я був присутній на тій. Це було в університеті Урбаняна. Його професором був такий словінець. Янез Водопівець. І була ціла група українців, що прийшла, щоб почути цю оборону тези. Опісля він, його патріарх Йосиф, вислав до Німеччини на новіціат до отців бенедиктинців у Метен, Німеччині. Я не знаю, як довго він мав там бути, але потім раптом чуємо, то це був десь січень 73-го року. А вже в червні чуємо,
отець Любомир вернувся, і блаженніший Йосиф вже буде йому давати облечення. І не тільки облечення, ні, перепрошую, вже убите. Угу. То була мала схема. То був червень 73-го року. І ми всі, студенти з УКУ, приїхали до стадіону і були на цій церемонії. Рік пізніше отець Любомир став настоятелем після отця Антонія Рижака, який був першим настоятелем стадіону. Тоді отець Антоній переїхав до Канади, до Вудстоку, а отець Любомир був настоятелем. В тому році, в 74-му, до монастиря вступив брат Олександр, який тепер є в Унові. А я вступив в монастир у 1975 році. І вже від того часу він вже був моїм настоятелем, а від 1978 року, 23 липня, на день Антонія Печерського, блаженніший Йосиф його іменував архімандритом для студентів і студиток, які є поза Україною. Владико, властиво, ви зачепили тему монашого покликання блаженнішого Любомира. Про нього говорить багато, як про єпископа, як про главу церкви, як ми вже говорили. Але дуже рідко згадується про те, що він, скажімо, першочергово десь жив тим монашим покликанням, яке відобразилося на всьому його служінні, в тому числі єпископському. Оця смиренність, покора, навіть у те, що він полишив передчасно уряд глави церкви, є також з коріннями в монашестві. Чи ви могли би трошки розказати, може він з вами ділився якимось думками, спогадами, може ви бачили, як дозрівало те його монаше покликання, бо він уже приїхав до Риму, як ви згадали, священником. Чи то монаше покликання було раніше в ньому, чи він опісля, коли вже став, скажімо, таким помічником патріарха Йосифа, тоді він вирішив стати на дорогу монашого покликання? Я не можу на це точно відповісти, бо не знаю. Коли я приїхав до Риму і вже з ним краще запізнався, до нього всі мали велику пошану. І так його представляли, що це є природний монах, що його постава, його духовність є дуже монаша. І я з того навчився, що справді він, і це підтвердили інші отці, що він хоче вступити до стадіону, стати монахом-студитом. І він завжди, пригадую навіть, коли його вже визнали єпископом, і було свято у Львові, то на обіді він сам признався, каже, я волів би був залишитися в монастирі, бути монахом, бо це є дуже важливе покликання в церкві, бути монахом, бути цілеспрямованим до Господа Бога і молитися за народ. І, очевидно, там також не раз є якась і душпастирська праця в монастирі, але головно, щоб бути з Богом. Оце є монах. Той, що є з Богом. І він це завжди шукав у своєму монашестві. Владико, а за яких обставин блаженнішого Любомира Гузера було хіротонізовано, тобто поставлено єпископом, бо це відбулося в стадіоні. Про цей факт багато говорять про те, що довший час він разом з іншими перебував у невизнанні офіційному, але чи ви пам'ятаєте той момент, коли саме його висвітили, за яких обставин? Я не можу того пам'ятати, тому що ніхто цього не знав. Угу. Це було цілковито засекречено, і я вперше про цю можливість почув, коли був похорон одного з тих трьох, яких блаженніший Йосиф висвятив. Отже, було їх трьох. Отець Степан Чміль,
селезіанин, він був ректор малої семінарії в Римі, отець Іван Хома був його секретарем, і отець Любомир Гузар. Бувши також четвертий кандидат, отець Іван Музичка, але отець Іван Музичка не прийняв цього. Він казав, що він не може цього прийняти. Але він був присутній на цій хіротоні. Вони відбулися в нашому монастирі 2 квітня 1977 році. Нікого тоді не було вдома. Ми були в Римі на викладах. Інших нікого не було. І це все за замкнутими дверима відбулося. Одинокий такий натяк на це було, коли ми відбули одну з наших монаших загальних рад у монастирі у Вудстоку, Онтаріо, в Канаді. В котромусь то році, я думаю, що це міг бути кінець 80-х років. Отець Любомир тоді до нас всіх звернувся і сказав: ви з певністю чули, як до мене звертаються, як до владики. І то є правда, бо і до і отця Хоми його назвали владикою святим, і мир'яни, голономир'яни зверталися до отця Любомира, як до владики. Але він сам ніколи цього, так би сказати, ні не підтримував, ні не заохочував. І до нас, на цій нашій раді, він сказав, що ви з певністю про це чули, але я вас прошу, щоб ви тих речей не розголошували, не говорили про це, хіба що буде якесь вже проголошення у церкві. Тим самим, тобто він не сказав, що він є єпископом, але він просив, щоб не підтримувати тих поголосок. Угу. Отже, це показує і сам факт, що 19 років він був невизнаним у церкві єпископом, це є велике свідчення його благородності, його покори, його мужності, його витривалості. Ми не бачили в ньому якоїсь депресії: о, мене не визнають, мене не цінять. Такого не було в ньому. Він мовчав. Він мовчав 19 років, аж церква його сама покликала. Це був папа святий Іван Павло ІІ, який цю справу підніс і визнав його свячене. Так що це є велике свідчення про нього. Владико, а які були обставини, які були потреби висвячення єпископів тоді, у той час, саме у такий спосіб патріархом Йосифом? Адже багато людей не розуміє такого роду кроків. Це були дуже складні часи. Україна була частиною Совєтського Союзу. Церква була знищена, церква була в підпіллі. Церква була переслідувана в Україні. Блаженніший Йосиф дуже переживав за свою церкву в Україні. Про нього оповідав монсеньор, а потім кардинал Вілібранс, який в 1963 році приїхав до Москви, щоб його супроводити до Риму. І він казав, що найперше митрополит Йосиф не хотів виїжджати з Совєтського Союзу, бо він не хотів залишати свої пастви. Але раз він зрозумів, що це є воля Папи Римського, Івана XXIII, сьогодні святого, він підчинився, підкорився цьому. І з послуху він виїхав
разом з отцем Вілібрансом тоді до Риму. І казав отець Вілібранс, що коли вони переїжджали кордон вже Совєтського Союзу, він так через вікно поблагословив свою країну, свою церкву, своїх вірних. Це був дійсно зворушливий момент. Він, не знаю, чи він знав, що він вже ніколи не повернеться туди. Бо навіть будучи в Римі, він в перших роках він навіть не зрікався совєтського громадянства, бо він мав надію, що таке зможе повернутися до Львова. Отже, чому потрібно було цієї хіротонії? Тому що тоді була сильно розвинута так звана «Остполітик» апостольського престолу із комуністичними режимами. «Остполітик» полягала на тому, щоб провадити з ними дипломатію, розмови, щоб хоч урятувати те, що можна врятувати. З певністю з боку апостольського престолу та була добра воля. Вони хотіли, вони були дуже обережні. Вони хотіли якось, щоб католики хоч якісь права мали, щоб священники хоч щось могли робити. Але з другого боку, дуже були великі критики цієї «Остполітик». І сам ближайніший Йосиф сильно критикував це. А з ним і наші єпископи, священники, мир'яни. Тому що ми відчували, тобто наша церква, а особливо ближайніший Йосиф, який знав ці обставини, в яких була наша церква, знав, хто такі большевики, знав, хто такі комуністи. І він знав, що їм не можна довіряти. І на жаль, я думаю, що багато з тих дипломатів західних, вони підходили до цих справ так по-дипломатичному, думаючи, що так, як вони на Заході можуть договоритися до чогось, що як щось договориться, то кожна сторона буде триматися того. А ближайніший Йосиф дуже добре знав, що большевики, що комуністи всього тобі не обіцяють, але нічого не дотримається. Крім того, він дуже боявся різних шпигунів. Уявіть собі, ми були студенти, ми навіть, скажімо, з ним обідали. Хтось хотів сфотографувати нас. То він забороняв це. Він казав, не можна фотографувати, бо зараз на другий день це буде в Москві. Отже, очевидно, це є трошки таке перебільшення, ні? І ми то розуміли, що то перебільшення, але ми його також розуміли, що він так би взяти вже був такий, так страждав від того, що він не хотів давати ще якихось приводів, що о, дивіться, там Йосиф сліпий бенкетує собі, ми тут бідуємо в Україні, чи то. А він собі бенкетує. Отже, бачите, то була така. То вже така параноя була з його боку, але ми його розуміли. Та ж він 18 років витерпів у тих лаграх і у в'язні на засланнях. Отже, причина, чому він висвятив тих єпископів, було, план був такий. Якщо, не дай Боже,
знищать увесь єпископат в Україні, то хтось з цих єпископів мав якийсь спосіб поїхати в Україну, висвятити нового єпископа чи нових єпископів і повернутися. І це мало бути все секретне. Але причина, чому Блаженніший Йосиф не виявив це папі Павлові VI, сьогодні Блаженному, тому що саме бо він боявся шпигунів. Не самого папи, але тих, що довкола нього. Він боявся, що як це вийде наверх, ну то тоді весь план перепаде. Нічого з нього не вийшло. І тому він їх секретно висвітив. Тепер, його сильно після похорону отця Чміля, владики Степана Чміля, в Ватикані почали це досліджувати. І навіть була заснована комісія, канонічна комісія, яка мала це дослідити і порадити папі, що з тим фактом зробити. Вже в той час був Іван Павло II. І були такі голоси, які кажуть, його треба виключити з церкви. Були навіть такі голоси. Тому що не можна в католицькій церкві висвячувати єпископа без дозволу папи. І ви знаєте, що сталося, коли архієпископ Лефевр це зробив. Але з другої сторони були ті, які боронили нашого Блаженнішого. І остаточно папа римський став по його стороні. Він казав, це є ісповідник віри. І папа Іван Павло II мав величезну пошану до нашого Блаженнішого Йосифа. Якщо хтось бачив кадри із його інаугурації 22 жовтня 78 року, то міг бачити, як кожен кардинал підходив до нового папи, клякав перед ним, цілував його в руку, а папа сам встав до покійного кардинала Вишинського і став до нашого Блаженнішого Йосифа. Таку велику пошану він до нього мав. І тому це, так сказати, не дійшло до якогось засуду. Владико, ви згадали про те, що Блаженніший Любомир писав свій докторат про екуменічну діяльність праведного тепер митрополита Андрея Шептицького. З іншої сторони, він був дуже стислим співпрацівником, був у команді ісповідника віри патріарха Йосифа Сліпого. Чи могли б ви з перспективи часу, можливо, так точково вказати, який вплив на нього мала постать праведного митрополита Андрея і, з іншої сторони, патріарха Йосифа Сліпого? Постать митрополита Андрея Шептицького в нашій церкві є величезна. Його авторитет є величезний. Ми, українці, маємо таке велике щастя, що в 20-му столітті ми мали на Галицькому митрополитчому престолі таких двох велетнів – митрополита Андрея і його наступника, патріарха Йосифа. Отже, митрополит Андрей своєю мудрістю, найперше своєю духовністю, це був муж молитви, це був також ісповідник віри, своєю жертвою, своїми стражданнями, прикладом свого святого життя,
До нього був великий пієтет народу вже за його життя. Я пригадую, як мої батьки не раз оповідали, що вони щойно одружилися, і до тижня вони мусили виїхати зі Львова, бо вже наближався большевицький фронт. І вони пішли до митрополита Андрея по благословення. І це було щось такого важливого для них і для багатьох наших вірних. Отже, пам'ять про митрополита Андрея далі розвивалася і були не раз видання, були концерти, академії, про нього говорилося, як ми були діти, то багато вивчали про його життя. А коли патріарх Йосиф приїхав на волю, також ми ще за нього молилися, якщо він ще був на засланні, був в тюрмі. І коли він прибув до Риму, це була така колосальна новина, такий підйом народу, що ми бачили в тому дію Божого провидіння. І тому для нас таким найвищим авторитетом нашої церкви був митрополит Андрей і патріарх Йосиф. Я пригадую, як патріарх Йосиф не раз говорив про митрополита. Найперше він каже, він його назвав завжди покійний. Покійний говорив таке, покійний таке робив. Він казав, це була така надзвичайна людина, каже, я ніколи його не бачив, щоб він був без якоїсь роботи. Кожного разу, коли приходив, він щось то молився, то читав, то писав. Завжди був у праці. Патріарх Йосиф навіть оповідав про те, як митрополит до нього приступив і просив його стати наступником, коадютором. Як Йосиф сліпий, тоді ректор, почув це, він каже, екселенція, та ж то страшна відповідальність. То вже війна була, 39-й рік. А на то митрополит і патріарх Йосиф це цитував. На то митрополит сказав, а ще більшою відповідальністю не прийняти цього. І так отець Йосиф сліпий підкорився Божій волі і проханню митрополита Андрея. Отже, ми мали таких велетнів духа, велетнів ума. Отже, для отця Любомира він з тієї причини вибрав тему митрополита Андрея, тому що в екуменічному Русі, який був досить новий у католицькій церкві, треба це сказати, він найбільше розвивався від часів Другого Ватиканського собору. Але ніхто не знає, що вже на початку 20-го століття митрополит Андрій Шептицький вже говорив про єдність церков. І вже своє життя посвятив тій меті. Нараз критикують його, а він говорив тільки про повернення, мовляв, православних до католицької церкви. Ну, але така була ментальність. Це так представлялося. Церква також розвивається у своєму розумінні цих речей. І Другий Ватиканський собор, дуже правильно це сказав, треба віднайти наше сопричастя. Але митрополит Андрій вже 60 років перед тим вже про це говорив і писав. І своє життя цьому присвятив. І тому отець Любомир хотів простудіювати його життя і його писання. І тому зробив цей докторат разом з отцем Водопівцем. Отець Водопівець був професором еклезіології в університеті Урбаняна в Римі.
Це була велика голова, отець Водопівець. Так що він... І потім отець Любомир став його навіть асистентом. Він деякі частини його курсу про еклезіологію отець Любомир викладав студентам в університеті. А для патріарха Йосифа, я думаю, що патріарх Йосиф вже дуже скоро пізнав таланти, духовність, розум отця Любомира Гуза. Бо всі, відколи я приїхав до Риму, я це бачив, що всі мали велику пошану до нього. Він був авторитетом для нас. І патріарх Йосиф часто його кликав на наради. Все, що патріарх Йосиф робив, то отець Любомир в цьому мав якусь участь. Патріарх Йосиф часто його посилав на різні подорожі. Це його також коштувало і здоров'я. Він волів би був залишитися в монастирі при своїх братів, триматися молитовного правила. Але патріарх Йосиф посилав його в різних цілях. То до Америки, до Канади, до Полудневої Америки і до інших країн, Європи чи інших. Так що це дуже скоро було видно, що патріарх Йосиф на нього числить і покладається на нього. І він тоді став також провідною постаттю у Крилосі Львівської архіпархії, яку патріарх Йосиф відновив. І він, нема де правди діти, він був кандидатом Блаженнішого Йосифа на коадютора ще на синоді, який скликав папа Іван Павло ІІ в 1980 році, щоб вибрати коадютора для Блаженнішого Йосифа. Блаженніший вже був старенький, потребував допомоги. І це був кандидат Блаженнішого Йосифа. Його тоді не вибрано, тоді було вибрано архієпископа митрополита Філадельфійського Мирослава Івана Любачівського. Владико, коли Блаженніший Любомир вже став главою церкви, почалася інша його діяльність, але він змінив і образ церкви, особливо української, греко-католицької, яка набрала нових рис за сучасності. І практично дуже багато людей, навіть на даний час, коли говорять про українську греко-католицьку церкву, ідентифікують її з Блаженнішим Любомиром. Ваша думка, яку найважливішу місію Блаженніший Любомир Гузар сповнив як глава Української греко-католицької церкви? Може, кілька таких точок. Як глава церкви, він лише продовжував ту саму лінію, яку він мав від самого початку, а його лінія була одна. Він усе спрямовував до Господа Бога. І навіть в основі, в фундаменті цього клича «бути людиною» є думка, щоб бути людиною, щоб бути таким, як Господь Бог. Це вже було видно вже в його монашому житті, це було видно в його проповідях, в його, як він різні життєві справи і труднощі полагоджував чи розв'язував завжди з питанням, а яка тоді Божа воля? І як глава церкви він, власне, це поставив на першому місці. І тому, коли
шукалося щоб одним реченням окреслити місію церкви, то він це дуже лаконічно, коротко, ясно представив. Святість об'єднаного Божого народу. І ось це вже все говорить, щоб людину приблизити до Бога, щоб людина завжди шукала Бога у своєму житті. І все підпорядковував цьому напрямку, цій меті. Він найперше дуже солідно взявся за синоди нашої церкви. Він їх упорядкував, щоб ці синоди були добре зорганізовані, були речеві, щоб не лише щоб з синодів вийшла купа, цілий список рішень, але щоб ті рішення також були виконані. І тому він, скажімо, відбув одне засідання або один синод. На наступному синоді він каже: тепер прочитаємо всі рішення і скажемо, на якому рівні були виконані. Отже, це він запровадив таку систему. Також різних комісій чи комітетів. Отже, він дуже працював над тим, щоб синоди були добре зорганізовані. І велика причина, чому вони сьогодні є цілий штаб, який працює для синоду, щоб він був добре зорганізований, потім є ціла патріарша курія. Він це все з нуля, так би сказати, майже зорганізував, чи скріпив, чи, так би сказати, удосконалив цю цілу систему. Але все починається від Господа Бога. Він у всьому старався, щоб шукати, а що Господь про це говорить, що Господь хоче від нас, як Бог на це дивиться, що ми маємо робити, щоб це було на Божу славу. Владико, ви згадали про блаженнішого Любомира як чоловіка Божого. Очевидно, і зачепили тему його молитви. Молитва є основою християнського життя, бо вона є розмовою з Богом. Зараз також багато людей шукає різних способів молитви. Чи ви би могли щось розповісти про молитву блаженнішого Любомира? Говорять деякі люди, які були в його оточенні вже в Україні, що він вже коли почав втрачати зір, що він заучував на пам'ять багато чого, зокрема псалтир. Чи ви б могли щось на тему молитви блаженнішого Любомира сказати, як людину молитви? Так, це від самого початку було видно, що він був людиною молитви. Він завжди був присутній на всіх богослуженнях, які ми служили в монастирі. Він ніколи себе не звільняв, ну, хіба що була якась хвороба, але він ніколи себе не звільняв, що, мовляв, ви йдіть на службу, а я не мушу. Ні, він завжди був з нами на утренні, на службі Божій, на часах, на вечірні, на повечірні. Навіть коли ми полуношницю служили, він і на це вставав. Потім він ще довго залишався в каплиці на самоті. Нараз я, скажімо, переходив попри церкву і бачу, в церкві темно, а там світло світиться над його місцем. Він сидить, він роздумує, він молиться. Потім навіть по його мові було, це було видно, що це була людина молитви. Що б ви йому не сказали, щоб ви не розповіли йому, то він завжди мав такі репліки: ласка Божа, або Богу дякувати, слава Богу. Тобто він все відносив до Господа Бога. І так, як ви казали, що він коли почав сліпнути, то
він всю службу Божу знав на пам'ять. І її разом, коли служив, він вже сидів при кінці життя, сидів при престолі. Але він так само брав як тені, так само молив всі молитви, так як кожен із нас. І він нам звертав увагу на першість молитви в духовному житті. Бо інакше духовне життя, християнське життя не має сенсу. Молитва – це та, як дихання. Людина не буде дихати, не буде жити. Не буде молитися, не буде християнином. Отже, тому це був для нас дуже великий приклад свідчення його власного молитовного життя. Владико, а чи ви могли пригадати блаженнішого Любомира як людину гумору? Бо хто його знав, чи близько, чи так був в його компанії, також згадує, що він часами полюбляв собі такий тонкий гумор, який запам'ятовувався не одному на довший час. Зрештою, багато хто переповідає деякі його такі вислови аж до сих пір. Чи як з цієї точки зору ви запам'ятали його як людину гумору? Може, пригадуєте хоч якісь такі його жарти? Ну так, жарту я так не пригадую собі його, але це є факт, що він мав дуже добре почуття гумору. Він міг так, знаєте, найперше мав дуже добру пам'ять. Я подивляв, як він міг сказати щось таке, що хтось йому сказав 20 років тому. Або хтось почув на проповіді, ще як він був хлопчиною в Україні. Отже, мав дуже добру пам'ять, і він багато міг поділитися тим. Отже, при такій звичайній розмові, десь при вечері чи при обіді, щось говорилося на якусь тему, йому щось пригадалося. І він це тоді сказав, і дуже часто це були якісь жарти або щось базоване на дійсності, що так сталося, що якийсь дійсно смішний епізод. Вмів він також із себе сміятися. Зі своєї ваги, зі своїх немочей. Так що він був дуже, під тим оглядом, знаєте, дуже такою простою людиною. З ним було легко спілкуватися, з ним було приємно. Він міг... Людина біля нього не відчувала, що ось це є голова церкви, це глава церкви, це є... або це архімандрит. Значить, така висока позиція, така висока людина. Хоч люди його дуже-дуже шанували. О, приїжджає отець архімандрит до Америки, там буде мати зустріч. Дуже його шанували, але не боялися його, бо він був такий доступний до кожного. Владико, чи ви б могли пригадати якусь таку подію, яка найбільше запам'яталася вам в вашому житті, в вашій співпраці з блаженнішим Любомиром, і з чого вже слідує, скажімо, який найбільший слід він залишив у вашому особистому житті? Я добре пам'ятаю, як він проповідував. Це на мене складало дуже глибоке враження. Я навіть в перших роках, коли був у стадіоні, я навіть собі записував. Тобто робив такий зміст його проповіді, і має цілий зошит написаний його думок, проповідей. Бо він був дуже проникливою людиною. Він вмів якось, чи євангельські ті оповідання, чи апостольські послання, він вмів Боже Слово так оживити, щоб дати нам думки для призадуми, над чим застановитися, як це потім втілити в житті, як це примінити до свого власного життя. Бо це не була лише якась ерудиція, він не похвалявся своїм, що він так багато знає, але він зумів це передати
щоб людина могла то зрозуміти, могла це сприйняти і могла щось для себе залишити. Так що це було особливо, він завжди щонеділі проповідував. Потім, коли ми мали свої наради, також із його слів завжди висвітлювала його духовність. Тому що, я казав раніше, що він завжди шукав, яка є Божа воля для нас. І це мені дуже, дуже залишилося в своєму житті, такий спогад. Владико, ну і вже так, на сам кінець тепер в Україні дуже багато говориться про єдність церкви. Зокрема, порушується питання об'єднання православних. Люди вже починають говорити про єдність церкви взагалі Христової в Україні, та й потребу єдності Христової церкви у світі. Блаженніший Любомир темі єдності церкви, але церкви, яка є і єдина, і сповнена дійсно Божим Духом. Він присвятив чимало своїх промов, проповідей. І багато кроків він зробив в тому напрямку, щоб зблизити, як, скажімо, ієрархію Христової церкви в Україні, так і багато говорити про єдність церкви у світі. Зокрема, це його була ідея, що першим кроком до єдності може бути сопричастя, скажімо таке, церков на рівні євхаристійному. І тут, очевидно, коли мова йде про українську греко-католицьку церкву, скажімо, він багато порушував тему патріархату, але трошки іншого, сповнюючи його змістом духовним. На вашу думку, яке найбільше послання блаженніший Любомир Гузар залишив нам, його нащадкам, коли мова йде про єдність церкви в Україні і патріархат Української греко-католицької церкви? Блаженніший Любомир продовжував думки і митрополита Андрея, і патріарха Йосифа в тому, щоб ми завжди будували нашу церкву, наш патріархат на духовних началах. Нам це не потрібне для престижу, нам це потрібне для духовного росту і об'єднання нашого народу. Отже, він мав дуже чітке розуміння духовних основ патріархату. Він, так як і митрополит Андрей, а особливо патріарх Йосиф, який казав, який ніколи не знеохочувався, хоч були багато протилежностей, противностей, багато ворожостей супроти нього, то так само і блаженніший Любомир не знеохочувався, бо так виглядає, що справа церковної єдності ще дуже далека між нами. Але тим не менше, ми ніколи не можемо цього зрікатися. Бо така є воля Ісуса Христа, щоб усі були одно. І блаженніший Любомир покійний хотів свою частку до цього прикласти тим, що виховував свою церкву, він писав різні послання, дуже знане є його послання про церкву у Києві, тоді він переніс осідок до Києва, але крім того, він плекав особисті стосунки, так як ви згадували, з різними православними ієрархами. Він також, коли зустрічався з католицькими єпископами чи іншими людьми, особами, то він також представляв наше східне розуміння об'єднання християн. І таким чином він свою цеголку до об'єднаної церкви він вклав. Але він завжди повторював, що ми
ми готові об'єднатися з православними так довго, як коли всі приймуть сопричастя з римським апостольським престолом. Чому? Тому що такою була воля Ісуса Христа, який сказав до апостола Петра: «Ти, Петро, скеля, і на цій скелі я збудую свою церкву». І ми тому віримо, що ця церква, яку Христос заснував, знаходиться в католицькій церкві. І ми бажаємо не, щоб хтось залишав свою традицію чи свою церкву і ставав чи латинником, чи кимсь іншим. Ні, ми в тому, власне, була геніальність митрополита Шептицького і патріарха Йосифа, і блаженнішого Любомира, що сказати, ми маємо свою традицію, свою церкву, ми маємо бути вірними нашій традиції, її розвивати, бо ніхто у світі не буде розвивати нашу духовність, якщо ми не будемо цього розвивати. Отже, ми маємо бути вірними своїй традиції, але при тому маємо також зберігати єдність із Папою Римським. Бо за це померли також, за це терпів блаженніший Йосиф, за це померли наші мученики, тому що це була воля Ісуса Христа. І отже, бачите, це сильна духовна основа, це там політики жодної нема, там нема якесь бажання почестей. Це було бажання сповнити волю Господа нашого Ісуса Христа. Дорогий Владико Глібе, дуже дякую вам за цікаву розмову, за свідчення. Нехай Господь щастить вам у вашому служінні, Богу, нашому народу і всьому Божому людові. Слава Ісусу Христу! Слава Богу навіки! Дякую!